Усіх потерпілих доправили до лікарні. Водій маршрутки у стані середньої важкості госпіталізований. Хто з водіїв спричинив аварію, встановлюють. А поки всіх свідків та очевидців пригоди просять повідомити інформацію за номером 102. Столкнулись два автобуси. Один рейсовий, який осуществляв пасажирські перевозки. Другий автобус спеціального назначения. По предварительным данным, степень вины водителей устанавливается. Сейчас пока ничего нельзя сказать раньше времени.